Святий Миколай сьогодні завітав до маленьких пацієнтів Національного інституту раку у столиці. Що отримали діти від благодійників? Дивіться далі. А що ти на Миколая заказала? Поїзд Железну дорогу, да? Да. І щоб моя сестричка Соломія не боїла, і ніхто у моїй сім'ї. У переддень свята Миколая наймолодші пацієнти Національного інституту раку зустрічали гостей. Серед них благодійники Української православної церкви. Ми сьогодні знаходимося у дитячому онкологічному відділенні. Я бажаю, щоб Господь святий молитвами святителя Миколая зцілив цих дітей, щоб вони знайшли здоров'я, щоб вони були добрими, повноцінними громадянами нашої держави. Для дітей це найголовніше, так як другої радості в цих стінах вони поки не бачать, так як вони дуже тяжко боліють, підтримка, внимання. Лично у нашої Сашуні дуже горять очі, і вона прям піднімається в настроєнні. Сьогодні у дитячому відділенні лікуються 50 дітей, і така увага для них дуже важлива. Звичайно, діти перебувають тривалий час в стаціонарі. Якщо навіть не тривалий час, то курси лікування часом тривають більше року. Вони виключені з соціуму за необхідності суворого епідеміологічного контролю. Величезна підтримка від всіх рідних, близьких, знайомих і не дуже хороших знайомих, але дуже багато людей. Ми самі не очікували, дуже багато допомагають, морально підтримують, телефонують. Дуже всім вдячні, безмежно. Потурбувались тут і про підтримку духовну. На території центру є церква. Її настоятель вважає справою свого життя допомогу дітям. Наш храм знаходиться на території інституту. Ми вже більше 15 років служимо тут, служимо больним, діткам, взрослим. Тому це наша така обов'язність, наша потреба, наше бажання. Ми стараємося все, що можемо, зробити. Головне, чого бажали сьогодні малечі – здоров'я. І оскільки святого Миколая вважають покровителем усіх дітей, саме на його допомогу сподіваються. Святий Миколай – це був дивний святий угодник, який під час свого земного життя вірно служив Богові і людям. Він любив Бога і в Бозі він любив всіх людей. І він допомагав нужденним, допомагав скривдженим, допомагав тим, хто хворий, хто мав якісь труднощі в земному житті. Він всім намагався допомагати. І продовжуючи цю славну його життя, його стиль життя, в церква також намагається в цей день зробити якесь добро людям, таке, щоб люди могли згадати святого Миколая. Хоча святий Миколай сьогодні всім нам допомагає. Може, це не всі бачать, але ми це бачимо і знаємо. Юлія Жашко, Сергій Килимник, подробиці, телеканал Інтер.